Доброї години! На часі на 9 каналі прогноз погоди. З вами Юлія Красовська. І одразу до синоптичних новин. Легенькі дощі та мінлива хмарність очікується у Дніпрі 14 червня. Вночі височина ясна, вранці захмарена, по обіді небо проясниться. На опади можна чекати саме у другій половині дня. Стовпчики термометрів у середу коливатимуться між позначками 16 і 23 тепла. Тиск атмосфери триматиметься комфортних значень, а західний вітер у своїх поривах набуде 11 метрів на секунду. До речі, гарне самопочуття за будь-якої погоди допоможе підтримати оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. А от більшість міст області на екваторі робочого тижня опадів не матимуть. Так у Марганці та Нікополі очікується недощова мінлива хмарність і 17-23 градуси вище нуля за вікном. Однак на друге з міст вночі зійде легкий туман, що обмежить видимість на відстань від 1 до 9 кілометрів. Така завіса розвіється до світанку. Вітер в обох регіонах північно-західний силою до 10 одиниць. Тим часом у Кривому Розі та Жовтих Водах туману не буде. Але ввечері таки покрапає дощик. Вітер тут сягне 13-14 метрів на секунду, а температурні діапазони будуть наступними. 16-23 з плюсом у першому регіоні, 15-22 у другому. Кам'янське, Новомосковське, Павлоград ані туману, ані опадів не побачать. Вітрові пориви із заходу тут становитимуть 11 метрів на секунду. Повітря Кам'янського прогріється від нічних 15 тепла до денних 23 вище нуля. Новомосковськ матиме лише плюс 13, плюс 20 за Цельсієм. У Павлограді очікується від 14 до 21. Тиск атмосфери по всій Дніпропетровщині у межах комфорту. На тепер це всі погодні новини. Бажаю вам гарного настрою і наснаги до нових звершень. Бувайте, друзі, на все добре і до зустрічі на 9-му.